коштів фактично немає. Грошей немає, їх дуже-дуже важко сьогодні копійка до копійки збирати. І мало того, що люди самі видихнулися, ми всі стомилися, Україна стомилася, і волонтери, повірте мені, також стомилися. Ми працюємо без вихідних, без якогось релаксу, ми працюємо більше року. І дуже шкода, що в нашому середовищі завелися так звані волонтери, які фактично, по суті, нічого не роблять, а тільки труться в нашому середовищі, виходжують, винюхують, Бог знає що, складають якісь небилиці і бігають, протоптують шляхи в певні інстанції. Це, я вважаю, сепаратизм. Це гірше ворога відкритого, тому що коли ворог відкритий там, там все зрозуміло. А коли ворог отут сидить біля тебе, і ти не знаєш, що це ворог, це гірше. І кому це на руку? Даруйте. То є непристойно, це є аморально, і це є дуже низько. Тому цими, я думаю, що цими явищами повинні зайнятися певні правоохоронні органи, і ми це також так просто не уступимо, тому що це мішає нашому руху, це дискредитує в кінці кінців всю цю роботу, яку роблено, переводить на смарку тільки із-за того, що комусь захотілося самореалізуватися за рахунок волонтерів. Ваше его реалізуйте десь інде.